jak tam pak i mylanie. Ej, a hafia tychlin. A, hafia tychlin. Мабуть, jakaś 40 літня. О, ну що вже, ні, то ні. На сцені театру імені Михайла Старицького репетиція вистави «Одруження». Сваха Текля Іванівна розповідає про чергову наречену жениху. Роль свахи виконує заслужена артистка України Поліна Попач. На сцені театру Старицького актриса працює півстоліття. Її колега Олександр Топоринський каже, працювати з Поліною Попач подобається. Буквально недавно, 2 дні назад, ми грали в Кам'янці «Кайдашеву сім'ю». Це наша незмінна 10 років. Кайдашиха, моя дружина в виставі. Вистава пройшла, вже йде 10 років, пройшла на дуже високому, якомусь емоційному такому рівні. Людина віддана мистецтву, людина віддана справі своїй по-справжньому. Заслужена артистка України та колега Поліни Попач Лариса Власенко знає жінку з часів студентства. Актриса каже, Поліна Попач зіграла більше сотні ролей, серед яких і головні. Я б відмітила її одну з останніх ролей – це Кайдашева, яка йде з великим успіхом у нас вже десь більше 150 разів. І я хочу сказати, що яку б роль ти не грав, кожен актор, в тому числі і наша Полінка, хочуть показатися з найкращої сторони. І наскільки це вдається, наскільки це можна, це дає тобі твій талант. Такий делікатний, а губи в нього малий, зовсім малий. Поліна Попач з дитинства мріяла стати актрисою. Взірцем для жінки стала творчість Марії Заньковецької. Заньковецька грала в «Безталанні», «Хто винен», Карпенка Карого, Софію, а я грала Варку. І так це була моя перша робота. Дуже-дуже рано мені дали, довірили цю роль. Марія Заньковецька грала Харитину Карпенка Карого, наймичці. І мені довелось зіграти. Я зіграла 305 разів Харитину. Потім була роль Лізи Бричкіної, а «Зорі тут тихі» Клавдія у «Солдатській вдові». Ці ролі допомогли сформуватись їй як актрисі. Я зіграла Лесі Українки Донну Анну в «Камінному господарі». Це вже була вершина в творчості драматургічній. І вважаю, саму найбільшу драматургічну таку вершину – це Вінніченка «Брехня» Наталія Павліна. Не віриться, що стільки років я вже на сцені і мрію ще, що хочу ще грати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.